Першим питанням порядку денного винесли внесення змін до бюджету громади. Зокрема, 640 тисяч гривень запропонували витратити на проєктно-кошторисну документацію реконструкції Хмельницького аеропорту. Це рішення вніс депутат міської ради Віталій Підгайчук. А саме реконструкція аеродромного комплексу комунального підприємства «Хмельницький аеропорт» з продовженням штучно злітно-посадкової смуги на 500 метрів. Наша частина коштів, яку ми забираємо з головного розпорядника бюджетних коштів, управління комунальної інфраструктури, які були передбачені на ремонт капітальної доріг. Це, по суті, економія коштів. За витрачання коштів на Хмельницький аеропорт голосують одноголосно – 37 за. За бюджет Хмельницької міської територіальної громади голосує 36 депутатів із 37 присутніх. Депутат Віталій Коліщак не голосував, пояснив – випадково. Голова бюджетної комісії Ярослав Каюк говорить, дохідна частина бюджету в цьому році зростає. Основне джерело доходу, таке як ПДФО, так, податок фізичних осіб, зростає в більшому відношенні. В принципі, по всіх дохідних частинах ми бачимо зростання. Єдине, що видатки у нас плануються ще більше, тому будемо бачити, як виходити ситуація. Доходи бюджету громади на 2022 рік за прогнозами становлять 3,64 мільярда гривень, видатки – 3,68 мільярдів гривень. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин говорить, 80% доходів до бюджету становлять власні надходження, податки хмельничан. У 2017 році ця пропорція була 50 на 50. 50% були власні надходження і 50% були різні трансферти з державного бюджету. Зараз 80% – це власні надходження, 20% – це трансферти з державного бюджету. До базового минулого року в нас мінус 50 мільйонів бюджету розвитку. Зокрема, додає міський голова, 20 мільйонів коштів платників податків витратять на будівництво палацу спорту, 18 мільйонів гривень спрямують на дорожнє покриття, 31 мільйон гривень – на прибудинкові території. Причиною одностайності в голосуванні депутатів міський голова називає злагоджену роботу постійних комісій. Загалом на пленарному засіданні сесії Хмельницької міської ради депутати розглянули 131 питання порядку денного. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.